Вже юридично оформлена. У Міністерстві юстиції офіційно зареєстрували Київську митрополію Української православної церкви. Рішення прийняли сьогодні. Юр-адресою вказана вулиця Трьохсвятительська, 6, а саме Михайлівський собор. Стосовно назви Українська православна церква та Православна церква визнані рівнозначними і будуть вживатися як синоніми. Це узгодило безпосередньо із Константинополем. І додам, до новоствореної автокефальної церкви перейшло вже понад 150 парафій Московського патріархату. Відповідні дані оприлюднила релігійна інформаційна служба України.